Торішній експеримент із призупинення роботи дитсадків улітку чернівецькі чиновники вважають вдалим. Про це нині розповів начальник управління освіти Сергій Мартинюк. Аби переконати громадськість в тому, що влада діє правильно, головний освітянин привів на свій брифінг завідувачів дитсадків та батьків дошкільнят. Більше розповість Іван Сірецький. Торік 11 дошкільних навчальних закладів призупинили свою діяльність у зв'язку із тим, що влітку їх відвідує набагато менше дітей. Батькам, котрі не мають із ким залишити малечу, пропонували скористатися послугами іншого закладу поблизу. Попри невдоволення багатьох чернівчан, в управлінні освіти ініціативу оцінили позитивно. Тож цьогоріч протягом місяця не будуть функціонувати уже 22 садочки. Я спілкувався з батьками, з завідувачами на об'їзді. В кінці серпня минулого року абсолютно не викликало це ніяких проблем. Діти досить нормально, досить безпроблемно входили в новий колектив. Підкріпити свої слова пан Мартинюк вирішив виступами лояльних керівників дитячих установ. Завідувачі ДНЗ свято переконують, жодних негативних наслідків закриття садочків не принесло. Діти і батьки мали можливість дізнатися про роботу і життя іншого закладу. Якби такий обмін досвідом, я вважаю, теж дуже позитивним. Дітям дуже комфортно. Діти здобувають нових друзів, діти знайомляться з іншими дітками. Батьки і діти дякували, їм було приємно. Педагоги наші надавали найбільше за цей період індивідуальну підтримку цим діткам. Та навіть дифірамб з боку підлеглих начальнику управління освіти виявилось замало. А хто ж розповість краще про бездоганну роботу дошкільних навчальних закладів, ніж задоволені їхньою роботою батьки? Для нас особисто жодного дискомфорту ми такого не помітили. Тому що нам вдалося в цей період організувати діткам оздоровлення. Ну, мова не йде про якісь малячі табори, тобто це бабуся, дідусь. Це є дуже такий досвід позитивний. У мене дуже багато друзів в Італії. Значить, там садочки закриваються 15 червня і проводять тільки 2-3 тижні табори такі. І це нікого не обходить. Дивіться, це є наскільки цивілізована країна, все, і діти повертаються з 15 вересня. Коли ж у чиновників запитали, чи були поінформовані про зустрічі з пресою батьки, котрі виступають проти призупинення роботи ДНЗ, то освітяни заявили, що невдоволених взагалі немає. До нас особисто не зверталися ті батьки, які виступають проти, тому я не знаю, кого запрошувати. Сергію Мартинюку варто частіше спілкуватися із заступницею, тоді їхні коментарі з цього приводу хоч частково співпадали би. Адже всього 3 дні тому головний освітянин зазначав, що звернення обурених чернівчан таки надходили. До мене особисто зверталось буквально 2 невдоволених батьків, які, ну, я ж прекрасно розумію, будь-яку дію, яку би я чи хтось інший, чи ви би робили, важко знайти щось таке 100% схвалення. Якби у чернівецькій дошкільній освіті дійсно все було так чудово, як переконують посадовці, то містяни не реєстрували б електронних петицій, у яких вимагають заборонити закриття ДНЗ влітку. Іван Сірецький, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.